Всім величезний привіт! Запрошую вас на акційні товари в магазині «Аврора», який розпочинається з 8 по 14 квітня. 84 поставили всі вже зараз рослинки штучні, кактуси також зі знижкою 55 гривень. В акції ваза скляна для аромадифузору з паличками, тобто ви власноруч можете зробити свій аромадифузор. Зараз він зі знижкою 40%, 119 гривень. Так, ось така скринька, вона йде дерев'яна для подарунку на день народження. Можна сюди покласти не тільки якусь купюру, умовну одиницю, а й навіть шоколадку. Зараз зі знижкою 64 гривні. Без знижки ще стоять гілочки мімози, 69 гривень, набір квітів кали, 69 гривень з 5 штучок, це новинка, минулого разу їх не було. Також 129 гілочка орхідеї, але вона велика-велика, навіть підходить у велику високу вазу на підлогу. Зі знижкою зараз дуже багато різних надувних кульок. Також акції по 14 включно квітня. Є і звичайні, є і цифри. І навіть є ось такі ромашки різні. І наборами по 10 штучок різних кольорів. Дякую вам за ваші коментарі. Величезне вам дякую. Спасибі вам за ваші вподобайки. Свічники зараз також поставили зі знижкою на знижку. По 12 гривень набір свічок 6 штук. І ось такі також по 12 гривень. Тут 10 штук в наборі. Вічний календар, хто ще не придбав. До речі, дуже зручна річ. А тут раніше були такі без ось цього органайзера. Тут тепер можна поставити сюди якісь ручки, олівці. Вони по 37 гривень. Зі знижкою зараз прикраса металева 124 гривні для біжутерії вашої. Так, ось ці свічки я також бачу, що вони йдуть зараз зі знижкою. Дуже хороша знижка, 50% на ось ці такі цікаві, різнокольорові. По 27 гривень, по 34 гривні тюльпани. До речі, дуже модняві ось такі, можна сказати, брелки. На сумочку вішати, вони йдуть ще ось таким бантиком. Кольори в асортименті. Сюди можна не тільки ключики зложити, сюди можна і дріб'язок положити, як коли не встигаєте на касі в магазині, да? Сюди можна кинути здачу. Зараз по 55 гривень. 34 гривні мотанка. Аура пряжа для в'язання. Декоративні стрічки, кольори в асортименті. Також зараз дуже багато різних блокнотів, також зі знижкою 50%. Хороша ціна, зверніть увагу, хто ще не купив якийсь блокнотик для себе. Зараз можливість придбати з хорошою знижкою. Все більше і більше з'являється новинок. Також є маленькі блокноти, невеличкі, по 15, по 24, по 30 гривень. А ось такі можна використовувати навіть і чоловікам. Ось цей гарний, презентабельний такий. Ой, я навіть хочу його відкрити. Він щось такий цікавий. Скажи, ну що ти хочеш? От гарна обкладинка, все красиво, така, дивіться, тут сіренькі замальовані сторінки, а відкриваєш всередині саме звичайнісінька клітинка. Я коли був маленький, я дуже любив блокноти. І коли ми з мамою були в магазині, я завжди просив якісь блокноти. У мене стільки тих блокнотів було, я не пам'ятаю. Потім потрошки ці блокноти мама в мене конфісковувала. Знову якась цікава новинка, це, мабуть, також робити картину власноруч. Минулого разу була квадратна, якщо я не помиляюсь.
А цього разу кругла. А, ні, це зовсім інакше. Чи це така... Ні, картина. Да, це картина робити. Власноруч картину зробити. Скільки зараз для дітей усього цікавого. Я коли був маленький, я завжди співав, бабуся мені розказувала, я так з трудом пам'ятаю. Каже, вибіжи на крильцо на дачі і співає. На недільку до второго я уїду в Комарова. Ось такий набір фломастерів в автобусі, 18 штук, 34 гривні. Теж хороша знижка зараз. Дитячий пластилін, 55 гривень. Набір тіста для ліплення. В кожній баночці три кольори. Зараз зі знижкою набір маркерів, 34 гривні. Набір ось таких маркерів, 6 штук, 77 гривень. Дивіться, які кумедні закладки на ліпучці, 19 гривень. Точніше, це стікери. Можна як закладку використовувати. Звичайно, красиві магніти на холодильник, да, або ще кудись. Дивіться, які гарні, чудові. Магніти «Зоряне небо» зараз 29 гривень. Зі знижкою зараз годинники. На стіні по 149 гривень. Також в акції будильники 49 гривень. Та 59. Моїй бабці був такий будильник. Вона завжди говорила, лишіть мені, тому що я не бачу. Мені треба, щоб великі були цифри. І не забирайте. Дуже багато зараз в акції різних ліхтариків. Бачу, середня ціна 77 гривень. 69, 77. В акції ліхтар можна використовувати, світити може в двох позиціях, отак як ви бачите на картинці. Зараз він по 199 гривень. Світлодіодний ліхтарик на магнітній основі, на рибалку, туризм, полювання, для кемпінгу 59. Зі знижкою зараз лампи по 169 гривень. Також зі знижкою можна придбати нічники по 49 та по 59 гривень від мережі. Ліхтар кемпінговий LED. Також можна використовувати світло в двох варіантах. Мені цікаво, це для туалетного паперу? Що це таке? Що це за коробочка така красива? Я кажу, що вона отак, мабуть, вішається, чи як? Чи для рушників? Давайте проб'ємо, що це таке воно. Туалетний бокс. Ну, мабуть, туалетний папір? Да, туалетний папір. Угу. На скотчі він йде на двосторонньому, зрозумів я. Це така штучка, ну, це швидше, мабуть, в таких, знаєте, десь в торгових центрах, такі великі, вішають. Ну, добре. Це ж таки мені дивно, хто буде такі купувати великі. Ну, хоча всякі може бути. Так, ну звичайно ж, іде літо і багато привезли кепок, бейсболок, жіночих і чоловічих. Ця сіра гарна, а оця дивіться, як переливається під джинсовий стиль. Взагалі цікаво буде. Гламурні. Так, великий вибір дитячих кепочок. 129 гривень. Це для маленьких принцес. Дивіться, яка гарна рожева. Ріменець регулюється розмір. 77 гривень. Чоловічі бейсболки, кепки. Так, сіточка 77 гривень.
Також ось такі є прямо з Парижу. Кольори в асортименті. Їх ціна 99 гривень. Ікон, мабуть, дорожче. 129, да. Але вона крута. Багато дитячих панамок, точніше можна сказати молодіжних. Зараз молодь ходить в таких панамах, 99 гривень, да, молодіжна. Багато різних кольорів. І ось такі для маленької принцески. Надзвичайно хороше, красиво, яскраво. $129 такі гривень. І ось така панама вже на пляж. Знижки зараз на кошики ось такі. Оцей трішки менший по 64 гривні. І ось цей більший по 99 гривень. Кольори в асортименті. Пологі серветки без спирту 24 штуки 17 гривень. Серветки 130 гривень, 39 гривень. 130 гривень, чуєте, що я говорю? 130 штук. Я сьогодні не виспався. 130 штук, 39 гривень. За 39 гривень можна придбати ось таку велику упаковку серветок. Тут 200 штук, вони йдуть двошарові. Це в нас фрекінбок, 99 гривень, тут 350 відривів, вони йдуть двошарові. Ось такий великий паперовий рушник, 500 відривів, також двошаровий, 94 гривні. Рушники паперові, 160 листів, 22 гривні. 27 гривень упаковка серветок. Так, от зверніть увагу, це дуже хороший пластик, якісний. Я вже думаю, ви відрізняєте, де такий не дуже добрий пластик звичайний, а де трошки кращої якості. Ось такий контейнер зараз зі знижкою на літр, 77 гривень. Бачу, ці таці вже поставили зі знижку, на знижку по 59 гривень, були 69, це економія 10 гривень. Підставка написано для столових приборів. Ну, а я думаю, що це для цього. Для ручок, для олівців. Ну, добре. Набір з двох гачків. Смайл 19 гривень. На 10 гривень дешевше. Поставили зараз цей набір зі знижкою. 49 гривень. Так, це новинки, органайзер для ватних дисків. Давайте подивимося, як він насправді виглядає. Так, ось такий він має вигляд. Кришка, знімається кришка, добре, щоб заповнити. Ну, я скажу, що дуже зручна така упаковка. І ось це також новинка, нещодавно привезли. Ось так виглядає, має вигляд та дивиться органайзер для ватних палочок. Колекція називається Діамант. Отак, не хохри-мохри, Діамант. Зараз зі знижкою можна придбати ось такий набір із 4 штук, стаканчик для зубних паст. Раз, два, три, да, 4. Стакан для зубних щіток, дозатор, мильниця. Ви
Так, давайте подивимось порошки. Пральний порошок «Мама» для дитячої білизни. Автомат або ручне прання можна використовувати. 39 гривень. Дійсно цікаво. 39, 34. А яка ж його ціна? Кому вірити? Зі знижкою пральний порошок «Гала». Ручне прання 300 грамів, 29 гривень. Для миття посуду Wash & Free. Зверніть увагу, зараз хороша ціна на концентрат оцей, ну, кондиціонер Savex. Порошок Savex по 37 та по 39 гривень. Порошок Ariel Color 300 грамів, 49 гривень. Так, велика упаковка порошку для дитячого прання, для дитячих речей, 189 гривень. Шампуні Шаума, 440 грамів, 129 гривень. Ой, Сьос, вибачаюсь. А Шаума 84 гривні. Треба закінчувати відео, тому що я, мабуть, ще сплю. В акції зараз Сульсена шампунь 119 і шампунь Пілінг Сульсена 129, 150 грамів і там, і там. Зі знижкою зараз шампуні смузі, тропікана, піна колада, літрові. 119 гривень, пантін прові. Шампунь та бальзам від Екмі оберіг можна зараз придбати за 74 гривні. Хто користується торговою маркою Калос, зараз є шампунь і маска по 109 гривень, цілий літр і там, і там. Зверніть увагу, піна для гоління Арко та гель для душу Арко. Чоловічий набір 109 гривень. Нещодавно на поличках в Аврорі з'явилось ось таке мило. Тут у нас і диня, оливка і ще ось таке молоко та мед по 19 гривень. Крем-мило, пляшка, ця йде з дозатором, яблуко та диня, цілий літр 42 гривні. Хочу сказати, що дуже хороша оця пінка, мило для рук та для тіла, 300 грамів віддушка, 52 гривні, дуже добре зволожує шкіру, я задоволений. Зі знижкою тверде мило з гліцерином, 42 гривні упаковка. Зверніть увагу, зараз хороша ціна на тверде дуру, 64 гривні. Кумедні мочалки для дітей купатись. Так, ну, я був малий, завжди з собою брав цілу купу іграшок в ванну, 42 гривні. Зі знижкою зубна паста Aquafresh 125 грамів, 62 гривні. Дитяча Саніно 37 гривень. За 29 гривень зараз можна придбати Colgate. В акції дезодоранти Fa 64 гривні. Rexona 88. Зверніть увагу, кулькова Rexona по 59 і Rexona антиперспірант у стіках 94. А найдешевша це Синіта по 57 гривень. Також дивіться уважно, є аркопіна по 200 грамів і є аркопіна по 300 грамів, але ціна на неї одинакова, що 200, що 300 грамів, 69 гривень. Так що дивіться уважно, піна Gillette 200 грамів 74 гривні і гель для гоління Нівея 129 гривень. Так, я бачу, якась новинка з'явилася, це пінка для вмивання обличчя. Так,
159 гривень. Пінка від торгової марки Душка для вмивання з біозолотом 119 гривень і ще щіточка. Крем для шкіри Гімалая 150 грамів 52 гривні. І дивіться, маленький 50 грамів 32 гривні. Це більше економніше виходить. В акції зараз корейська косметика. Пінки для вмивання 180 грамів, велика упаковка 139 гривень. Також бачу, що якісь новинки. Це, мабуть, сироватка для шкіри. Да? Вона йде по 119, 189 та 209 гривень. Усі по 30 грамів. Зі знижкою фарба Мальва 27 гривень. Будь-яка. Зі знижкою форма для випікання силіконового серця 44 гривні. Кольори в асортименті. Ведмедики по 24 гривні. Кольори в асортименті. Зі знижкою зараз вінчики. Шоколадка Лакмі від Рошен 34 гривні. Шоколад Міленіум також 34 гривні. Зараз, до речі, поставили оці панатони по 159 гривень. Фісташкова паста 15 гривень. Це також 15 гривень. Цукерки від Любімов 100 грамів 49 гривень мигдаль. Рулет бисквітний по 19 гривень. Зі знижкою шоколад Світоч 29 гривень. Ви бачили новинку? В Аврорі з'явились вершки. Так, ось таку каву зараз можна придбати за 69 гривень, 80 грамів. Зі знижкою кава зі Львова подвійна. Якоб 100 грамів, 129 гривень у склі. До речі, хороша ціна, дійсно. А ось таку крафтінг Якоб 100 грамів можна придбати за 99 гривень. Економних вам покупок, міцного здоров'я. Я хочу, щоб у вас все було гаразд. І до зустрічі в наступному відео.